На вході стоїть антисептик. Майстер та клієнт під час процедури в масках. Кожні 2 години в салоні відбувається прибирання, а між прийомом відвідувачів обов'язково 15-хвилинна перерва. Саме так працює один із запорізьких салонів краси, який знаходиться у центрі міста. Карантинні обмеження у роботі б'юті-майстрів цього салону майже нічого не змінили. Адже до цього вони використовували засоби індивідуального захисту, ретельно обробляли руки та інструменти, каже його власниця Світлана Соколова. Серед нововведень – дистанція між робочими місцями, котра має бути 2 метри, згідно постанови Кабміну, та температурний скринінг для співробітників щоранку. Ми намагаємося вберегти наших співробітників та, звісно ж, клієнтів. Дотримуємося усіх норм. Ходимо в масках, наші клієнти в масках. При вході в нас стоїть дезасіб. Обробляємо усі поверхні. Кожну годину промиваємо з хлоркою підлогу. Тому спокійні і за колектив, і за клієнтів. За 15 років існування салону зачинити його для клієнтів на цілих 2 місяці довелося перше, зізнається Світлана. Втім, збитки не підраховує. Каже, головне – здоров'я. Так, це дійсно вперше ми зачинили на такий затяжний період салон. Але це ж в усьому світі. Треба – значить треба. Ми спокійно пересиділи цей час. Відтепер готові і надалі робити світ красивішим. А це вже інша студія краси, яка також знаходиться у центрі міста. На вході співробітники розмістили пам'ятку для відвідувачів про те, як захиститися від коронавірусу. Всередину впускають лише за попереднім записом та за наявності в клієнта маски. Ми постійно проводимо дезобробку наших усіх поверхонь. Це обов'язково ручки дверей, столи, на яких працюють майстри. Обов'язково усі інструменти, які задіяні в роботі майстрів. Перед кожним клієнтом, який приходить до нас в студії, це тільки за попереднім записом. Відповідно, до та після кожного клієнта ми проводимо обробку дез-засобами. У нас раніше працювало 4 майстри манікюру. На період карантину в нас стоять 2 стенди зі скла та працюють лише 2 майстри згідно передбачених норм. Після пом'якшення карантину частина майстрів студії не змогла повернутися до роботи, каже Ірина. Адже дехто не може доїхати через проблеми з громадським транспортом. А деякі з майстрів вимушені сидіти вдома з дітьми, бо не працюють дитячі садки та школи. Зменшилася і кількість відвідувачів. На сьогоднішній день не можу сказати, що великий потік клієнтів. Люди, мабуть, переймаються за своє здоров'я. Кількість людей обмежена. Ну і, звісно, через те, що ведеться запис. Просто так ми не приймаємо відвідувачів. Нагадаю, згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, прийом клієнтів у салонах краси та перукарнях повинен здійснюватися лише за попереднім записом. Втім, деякі з б'юті-закладів приймають і тих, хто стоїть у черзі. Наприклад, ось ця перукарня, що розміщує у спальному районі Запоріжжя. Її клієнти, згідно з правилами, стоять на вулиці з дотриманням дистанції та в масках. Тут приймають за попереднім записом? Ні, по черзі. А який інтервал? Я стою хвилин 15. Прийшло 2 людей. Окрім обов'язкового запису клієнтів, носіння засобів індивідуального захисту та температурного скринінгу співробітників, салони краси та перукарні зобов'язані обмежити кількість клієнтів в приміщенні. Із розрахунку – 1 людина на 10 квадратних метрів. Між робочими зонами має бути відстань мінімум 2 метри. Салон необхідно регулярно провітрювати та дезінфікувати. Юлія Сенак, Андрій Варіонов, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.